Вітаю вас! У цьому випуску ми розглянемо першу частину теми «Візуальні об'єкти», яка включає розділ персоналії і знайомить з громадсько-політичними і військовими діячами, а також діячами освіти, науки і культури, які відіграли визначну роль в історії України. Якщо моя розповідь буде для вас цікавою і корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. Підбір історичних діячів визначався програмою зовнішнього незалежного оцінювання, в якій названі ті історичні особи, зовнішність яких необхідно розпізнавати. Першим з них наведемо портрет князя Василя Костянтина Костянтиновича Острозького, одного з найбільших українських магнатів. Він був сином великого гетьмана Литовського Костянтина Івановича Острозького. Князь Василь Костянтин Острозький поклав чимало сил на підтримку української культури, сприяв розбудові братських шкіл і заснував Острозьку академію і типографію, в якій була надрукована, славнозвісна, Острозька Біблія, покровитель православної церкви в Україні. Петро Конашевич Сагайдачний, гетьман війська Запорозького, який прославився вдалими походами проти Османської імперії і Кримського ханства. Козацьке військо під його керівництвом внесло вирішальний внесок в перемогу польсько-козацького війська у Хотинській війні, сприяв відновленню у 1620 році православної ієрархії в Україні. Петро Могила, митрополит Київський, засновник Києво-Могилянського колегіуму, потім академії, відіграв визначну роль у розвитку освіти і культури в українських землях. Богдан Хмельницький – видатний український гетьман. Очолив національно-визвольну війну українського народу. Петро Дорошенко – видатний український гетьман. Гетьманування його припало на добу руїни. І він провів його в постійних війнах, як з зовнішніми, так і з внутрішніми противниками. Іван Мазепа – гетьман Лівобережної України. З 1704 року – гетьман Об'єднаної України. Здійснив спробу повернути незалежність України, спираючись на союз зі шведським королем Карлом XII. Потерпів невдачу. Кирило Розумовський – останній гетьман України. У 1750-1764 роках. Григорій Сковорода – поет, мандрівний філософ. Його називали українським Сократом. Іван Котляревський – засновник нової української літератури. Автор бурлескної поеми «Енеїда», п'єс «Наталка Полтавка», «Москаль Чарівник». Тарас Шевченко – видатний український поет і живописець. Микола Костомаров – український історик, письменник, один із організаторів Кирило-Мефодіївського братства. Він написав основні програми документи братства, статут Слов'янського братства святих Кирила і Мефодія і книгу «Буття українського народу». Пантелеймон Куліш – один із організаторів Кирило-Мефодіївського братства, відомий як автор першого українського історичного роману «Чорна Рада» і складач першої фонетичної абетки української мови, яка лежить в основі сучасного українського правопису. Маркіян Шашкевич – будитель, організатор «Руської трійці», ініціатор видання альманаху «Русалка Дністровая». Володимир Антонович – представник руху хлопоманів, один із засновників української громади в Києві, автор історичних праць. Михайло Драгоманов – український громадський діяч, організатор Київської старої громади,
в еміграції в Женеві видавав український політичний журнал «Громада». Павло Чубинський, український політик, у 1862 році написав вірш «Ще не вмерла Україна», який є текстом нинішнього гімну України. Ісмаїл Гаспринський, кримсько-татарський просвітитель, очолив національне відродження кримських татар. Іван Франко, український письменник і громадський діяч. Засновник РУРП, першої української політичної партії у 1890 році. Агатангел Кримський, видатний письменник, історик і перекладач, який мав кримсько-татарське коріння. Довів український характер мови давнього Києва. Леся Українка, видатна українська поетеса. Михайло Вербицький, український композитор, у 1865 році написав музику до вірша Павла Чубинського «Ще не вмерла Україна», сучасного гімну України. Микола Лисенко, український композитор, творець нової української опери. Соломія Крушельницька, відома українська співачка. Її називали однією з найкращих співачок тогочасного світу за прекрасний голос і неабияку акторську майстерність. Микола Міхновський, український політичний діяч, член Братства Тарасівців, засновник Української народної партії, один із лідерів Української демократично-хліборобської партії. Андрій Шептицький, видатний діяч українського національного руху. Митрополит Галицький та архієпископ Львівський греко-католицької церкви. Кость Левицький, голова Української національно-демократичної партії, президент Головної Української Ради і Загальної Української Ради, глава уряду ЗУНР, державного секретаріату. Дмитро Донцов, перший голова Союзу визволення України, ідеолог українського націоналізму. Вільгельм Франц фон Габсбург-Лотрінген, Василь Вишиваний, австрійський ерцгерцог, прозваний січовими стрільцями Василем Вишиваним, полковник армії УНР, великий патріот України. Михайло Грушевський, український політичний діяч, видатний історик, голова Української Центральної Ради у 1917-1918 роках. Володимир Винниченко, видатний письменник, голова уряду УНР, голова директорії. Павло Скоропадський, гетьман Української держави, 29 квітня, 14 грудня 1918 року. Євген Петрушевич, голова Української національної ради Західноукраїнської Народної Республіки, потім президент і уповноважений диктатор Західноукраїнської Народної Республіки. Симон Петлюра, український військовий і політичний діяч, головний отаман військ УНР, голова директорії УНР, 1919-1920 роки. Нестор Махно, керівник селянського повстанського руху, з 1919 року очолив створену ним Революційну повстанську армію України, РПАУ. Володимир Вернадський, видатний науковець і філософ, один із засновників і перший президент Української академії наук. Олександр Довженко, український письменник, кінорежисер. Євген Коновалець, полковник армії УНР, голова Української військової організації з 1920 року, голова організації українських націоналістів з 1929 року. Августин Волошин,
український політичний діяч, прем'єр-міністр, потім президент Карпатської України. Степан Бандера, член ОУН, організатор революційного проводу Організації українських націоналістів, ОУН-Б у 1940 році. Роман Шухевич, командувач Української повстанської армії у 1943-1950 роках. Йосип Сліпий, після смерті Андрія Шептицького, став главою греко-католицької церкви. У 1946-1963 роках в ув'язненні. Левко Лук'яненко, український правозахисник, організатор Української робітничо-селянської спілки, співзасновник Української гельсінської групи. Іван Дзюба, український літературознавець і правозахисник, автор книги «Інтернаціоналізм чи русифікація» 1965 рік. Петро Григоренко, генерал-майор, український правозахисник, борець за права кримських татар. В'ячеслав Чорновіл, український правозахисник, лідер Народного руху України. Сергій Параджанов, правозахисник, кінорежисер. Він режисував фільм «Тіні забутих предків» 1964 рік. Іван Миколайчук, український кіноактор, кінорежисер, сценарист. Олесь Гончар, український письменник, автор романів «Прапороносці», «Тронка», «Собор». Василь Стус, український поет, правозахисник, загинув у ув'язненні у 1985 році. Василь Симоненко, український поет і журналіст, шістдесятник, загинув після побиття його співробітниками міліції. Леонід Кравчук, перший президент України, 1991-1994 роки. Леонід Кучма, другий президент України, 1994-2005 роки. Віктор Ющенко, третій президент України, 2005-2010 роки. Любомир Гузар, патріарх-предстоятель Української греко-католицької церкви у 2001-2011 роках. Петро Порошенко, п'ятий президент України, 2014-2019 роки. Отже, перша частина теми «Візуальні об'єкти, персоналії» завершена. Якщо розповідь була цікавою і корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. До побачення!